Назва цього сорту винограда – новий подарок Запорожжю. Смак у нього, значить, фруктовий, під солодкий виноград. Оці бубки, які вони жовтіші, значить, вони будуть солодші. Які трошки зеленкуваті, насичені сонцем, вони будуть, теж будуть смачні, трошки можуть мати менший цукор. 36-річний Олександр Семенюк 11 років займається виноградарством. На власній ділянці біля будинку у селі Дібрівка чоловік вирощує 120 кущів винограду. Має понад сотню сортів. У 2011 році побачив у свого друга Дмитра в Карпилівці, він проживає, перші великі грона з великою ягодою. І здивувався, скажу чесно. Бо на той час не міг навіть уявляти, що можна таку культуру вирощувати на теренах Рівненщини. Захопився цією справою і вирішив насаджувати велику кількість для того, щоб дослідити, які смаки, які розміри. Ось перед вами лінійка перших 7 кустів винограда. В ній знаходяться такі сорта, як «Новий подарок Запорожжю», «Кадрянка», «Американська селекція Рілайн Пінсідліс», потім «Надія Азас», «Лівія», «Віктор» і Аркадія. Це перші 7 кущів, які я посадив, досліджував, читав книжки, вивчав терени інтернету. Олександр Семенюк каже, вирощувати виноград на Рівненщині складно, адже клімат прохолодніший, ніж у південних регіонах, де поширене виноградарство. У нас зона ризикованого садівництва та виноградарства, в зв'язку з тим, що у нас дні теплі, жаркі, як і на півдні. А ось ночі у нас холодні, тобто там 30, у нас 30 градусів, у нас вночі 15-12, у них вночі 20. Щороку чоловік висаджував приблизно 30 нових кущів винограду. Каже, зараз хоче виокремити найпристосованіші та найплодючіші сорти, аби збільшити кількість таких кущів. Це сорт «Надія Азас». Теж сорт з великої букви. Він вже повністю стиглий, визрівання лози він має чудове. Закладання бруньок, він зимує дуже гарно, велика зимостійкість, завжди гарне навантаження несе. Це гібридна форма під назвою Діксон. Це пізній виноград, 130 днів має він до зрізання стиглої ягоди. І в нашому регіоні він ризикований. У нас на Рівненщині його не вирощують практично. Ви бачите потенціал, довжина ягоди складає близько 6 см. Ось він має смак, вже він стиглий. Він має смак такий сливовий, цукор високий. Олександр Семенюк каже, улюбленого сорту немає. Деякі кущі мають кращий смак, інші – плодючість та аромат. В цьому році об'єктивно врожай менший, на третину мінімум менший. В зв'язку з чим? В зв'язку з тим, що були квітневі морози. Ось ви бачите, от лозочки зараз тоненькі, і вони несуть великі грона. А перші, от, бачите, от брунька. Вона тут була, відкрилась в квітні місяці, а мороз її виморозив. Увесь його виноград, каже чоловік, органічний. Для удобрення використовує попіл та перегній із шампіньйонів, які вирощують на місцевому підприємстві. Якщо брати взагалі мої мрії, я мрію про одне, щоб мої діти, моя сім'я була щаслива. Більше ні про що не мрію. А якщо в плані виноградарства, мрію про те, щоб так, розвити всю цю ділянку, засадити перевіреними сортами винограду. Цієї неділі пізній урожай Олександр Семенюк продав на благодійному ярмарку у селі Грушвиця. Частину вторгованих грошей чоловік віддав на допомогу Збройним силам України. Надія Кривко, Микола Мельничук, Суспільне новини, Рівне.